Ситуація на Донбасі, санкції проти Росії і енергобезпека. До Києва прибуває Ангела Меркель. Трамп готовий задіяти військових, щоб не пускати Україну біженців з Латинської Америки. Гарбузи, відьми та цукерки. У чому секрет популярності свята Хеллоуін? Про все це у найближчі півгодини у новинах на Інтері. Мене звуть Ольга Торнер. Добрий день. До подій на сході країни. Окупанти застосували артилерію на Луганському напрямку. Уночі відкрили вогонь зі 122-го калібру по селищу Нижнє. По Кримському гатили з важких мінометів. На інших ділянках лінії розмежування били з гранатометів та стрілецької зброї. Двох українських бійців поранено. Загалом за добу 24 ворожих обстріли. Сьогодні найманці атакували в районі Авдіївки. Минулося без втрат, повідомили у штабі операції об'єднаних сил. У районі Горлівки бойовики просунулись уперед і спинилися на кілометр ближче до українських позицій. Про це повідомив представник спеціальної моніторингової місії ОБСЄ Олександр Хук. За його словами, безпілотні літальні апарати далекого радіусу дії виявили біля Горлівки нові системи траншей, які тягнуть на захід, скорочуючи відстань між позиціями сторін. Олександр Хук заявив, що загалом конфлікт на сході України не можна вважати замороженим. Задля його розв'язання достатньо лише ухвалити, цитую, відповідне рішення, яке саме не уточнив, нагадаю, Хук сьогодні йде з посади представника місії ОБСЄ в Україні. На Луганщині фахівці розміновують території поблизу військових частин. Часу у саперів небагато, а роботи вистачає. Один із таких інженерних підрозділів супроводжувала наша знімальна група. Військові інженери готуються перевірити одну із ґрунтових доріг у Луганській області поблизу військової частини. Обабіч можуть залишатися старі міни, встановлені ще на початку війни. Крім того, можуть з'явитися нові, замасковані диверсантами. Це так звана інженерна розвідка місцевості. Спеціальні мобільні групи досліджують ландшафт на наявність мін, інших вибухонебезпечних засобів. Луганська область з цього приводу залишається ще досить небезпечною. Інженер фіксує сигнал і з досвіду знає, особливої небезпеки немає. Дозволяє нашому операторові знімати зблизька. 3.1. Від елемент желізний, хвостовик від мінометки. 7 станцій, безпечне місце, 3-й здійснити стягування кішку. Прийняв. Про всяк випадок знайдений хвостовик міни чіпляють спеціальною кішкою для перевірки на вибухонебезпечність. Шукати такі пекельні знахідки Юрію допомагає новітній німецький металошукач. Звук можемо виключати, ми чуємо, тут є вібрація. Тобто те саме, що, наприклад, звуковими, тільки тут йде вібраційна система, яка просто те саме тобі на руку передає воно. Так хлопці працюють щодня у районах військових частин і лінії фронту. Це їхня зона відповідальності. Трохи вистачає роботи. Дуже багато. В основному знімають. Багато є моменти, де ми не знаємо, де вони стоять, ці міни, які міни, ну і для чого вони призначені. Тобто небезпека висока. Бійців тішить, що основні райони міст Северодонецька, Лисичанська та Рубіжного під українським контролем уже звільнені від мінної загрози. За жовтень місяць групами розмінування було проведено інженерну розвідку приблизно 20 гектарів місцевості. Були небезпечні знахідки? Трапляються. Трапляються, ліквідовуються на місці. Ну, на даний час небезпеки вже немає. За три дні у хлопців професійне свято – День інженерних військ. Наразі сезон їхньої специфічної основної роботи добігає кінця з настанням холодів. Пальці втрачають чутливість, а це головна зброя саперів. Геннадій Вівденко, Андрій Костюк, Руслан Рев'юк. Новини телеканал «Інтер» із Луганської області. Через випробування зенітних ракет у Херсонській області над Чорним морем закриють повітряний простір площею 100 на 450 кілометрів. Стрільби відбудуться з 1 по 4 листопада. Які саме пуски будуть здійснені, наразі невідомо. Раніше командувач військово-морських сил Ігор Воронченко зазначив, що до кінця поточного року заплановані пуски крилатої ракети «Нептун». Сьогодні до Києва приїде Ангела Меркель. Федеральна канцлерка Німеччини відвідає українську столицю на запрошення президента України Петра Порошенка. Під час спільної зустрічі політики говоритимуть передусім про зміцнення українсько-німецького партнерства, про дотримання мінських домовленостей та ситуацію на Донбасі. Далі за графіком перемовини з українським прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом та виступ в одному з київських вишів.
Цей візит Ангели Меркель до Києва стане третім за останні 4 роки. Відсьогодні у Києві на 17 основних магістралях міста швидкість руху транспорту знову обмежать до 50 км за годину. Про це нагадав перший заступник начальника департаменту патрульної поліції України Олексій Білошицький. Йдеться про ті ділянки, на яких раніше дозволили їздити зі швидкістю 80 км за годину. Він пояснив, що таке рішення пов'язане з наближенням зимового періоду і погіршенням дорожніх умов. Дозвіл рухатися швидше відновлять з 1 квітня 2019-го. У Запоріжжі відсьогодні подорожчав проїзд у міському транспорті. На гривню у трамваях і тролейбусах, на 2 гривні у маршрутках. Тож скільки платитимуть за проїзд містяни, з'ясовували наші кореспонденти. Запоріжці їздитимуть за новими тарифами. Замість 5 гривень у маршрутках доведеться платити 7. Пасажири невдоволені. Роботи немає і зарплату ніхто не піднімає. Ціни на все піднімаються. Здорожчає проїзд і в комунальному транспорті. У тролейбусах і трамваях з 3 до 4 гривень. У міських автобусах з 4 до 5. Перевізники запевняють, вимушені піднімати ціну. Мовляв, ледь зводять кінці з кінцями. Оборотные деньги, которые приносит автобус, это на данном этапе 65-70% это стоимость топлива, которое мы должны оплатить, это зарплата водителя и это ремонт автобусов. А еще, скаржатся автоперевізники, бракує професійних кадрів. Сейчас водители, мы принимаем тех водителей, которых мы повыгоняли уже, понимаете, те, что в черном списке были, что грубили, потому что нам хотя бы машина пошла. Они начинают диктовать, что нам такая надо зарплата, нам надо то, надо все. Та ці аргументи пасажирів не тішать, і навіть більше, люди не вірять транспортникам. Маршрутки повинні брати людей тільки на сидячі місця, а набивається там більше, і я думаю, що перевізнику достатньо грошей. Сервіс цих маршрутків жахливий. Якість цих сидінь, якість перевізок дуже погана. Водій часто густо палить маршрутці. Я не кажу про його уніформу. Подорожчання проїзду навряд чи підвищить безпеку руху, сумніваються пасажири. Тільки за останній рік у місті трапились десятки аварій з маршрутками. Численні постраждалі. Тож у соцмережах уже закликають бойкотувати приватних перевізників і користуватись лише міським транспортом. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал «Інтер», Запоріжжя. У центрі Бердянська цієї ночі сталася стрілянина. За попередньою інформацією, невідомий прийшов до ломбарду біля ринку, аби обміняти там фальшиві гроші. Валютники це запідозрили і відмовили йому. У відповідь чоловік дістав пістолет і відкрив вогонь. Двоє людей дістали поранення. Стрілка затримали очевидці і передали поліції. Щоправда, спочатку його добряче відлупцювали. Поранені чоловіки зараз у стабільно тяжкому стані. У них вогнепальні поранення живота. Невідкладна допомога знадобилась і 37-річному нападникові. Зброю нього вилучили та віддали на експертизу. Прокоментувати інцидент поліція обіцяє згодом. На Волинь повернулася учасниця ігор Нескорених Майя Москвич. Лучанка тріумфально виступила на змаганнях у Сіднеї, здобула 2 золоті медалі у стрільбі з лука. Нескорена Майя – єдина жінка у національній збірній України. Як зустрічали земляки володарку золота, дивімось у нашому сюжеті. На зустрічі з земляками Майя Москвич прийшла у костюмі української збірної на іграх Нескорених. З собою привезла 2 золота та синьо-жовтий стяг, який її супроводжував у Сіднеї. Дарую вам переможний прапор, який побував не тільки на моїх плечах, а на плечах багатьох тих, хто отримував золото, тому що він виявився найбільшим і найгарнішим. Чемпіонку волиняни зустрічали оплесками. Я вам надзвичайно вдячна всім за підтримку. Ви навіть не уявляєте, наскільки вона відчувалася. Мені хочеться вас всіх обняти і подякувати. Майя – єдина жінка в українській збірній. Вона представляла Україну у спортивній стрільбі з лука. Добровольцем понад 3 роки захищала Україну на Сході. Та у 2018-му зброю змінила на лук. На змаганнях такого рівня Майя Москвич була вперше. І одразу здобула 2 золота. Серед новачків та у командному заліку збірної. Я взяла лук реально в березні цього року, і я не знала, які в мене будуть суперники,
Я все ще знала, що мені треба відпрацьовувати кожен постріл, щоб потім не жаліти. Земляка Майя зізналася, що перемогою завдячує молитвам та вірі у неї усіх своїх вболівальників. І на цих медалях написано «I am the captain of my soul, I am the master of my fate». Це означає, що я володар своєї долі і я капітан моєї мого духу. Це означає, що ми самі керуємо собою в подальшому житті. Це, напевно, надихає людей з обмеженими можливостями на віру в себе. І вона показує приклад, як треба боротися, як треба досягати своєї мети. Найближчим часом Майя мріє відпочити, а згодом знову приступити до тренувань. Стрільбу полишати жінка не збирається. Чемпіонка підписала синьо-жовтий переможний прапор. Він прикрашатиме музей слави Волині. Юлія Касян, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини телеканал Інтер. Луцьк. У США розмірковують над подальшими санкціями проти Росії за отруєння в Солсбері. Перший пакет задіяли наприкінці серпня. Тоді ж Москві висунули вимогу гарантувати незастосування хімічної зброї надалі та дозволити фахівцям з ООН провести локальні перевірки. Чи виконує Росія ці умови, Держдеп повинен відзвітувати Конгресу до 6 листопада. За відсутності поступу РФ загрожує погіршення дипломатичних відносин зі Сполученими Штатами, припинення польотів у США для компанії Аерофлот, а також майже цілковите обмеження експорту та імпорту. При цьому Росія і далі заперечує причетність до отруєння екс-агента ГРУ Сергія Скрипаля на території Великої Британії. США опотужнюють кордон із Мексикою, щоб зупинити караван мігрантів. Дональд Трамп розпорядився відрядити на підмогу прикордонникам 15 тисяч військовослужбовців, утричі більше, ніж планували раніше. Також глава Білого Дому погрожує узагалі закрити південний кордон, якщо мексиканська влада не протидіятиме просуванню нелегалів. Уже кілька тижнів до США у пошуках кращого життя пішки йдуть сотні мігрантів з Гондурасу та Сальвадору. Через караван ми виведемо наших військових. У нас є приблизно 5-8 тисяч людей, але ми збільшимо кількість військових до 10-15 тисяч. На прикордонному патрулюванні, у міграційній та митній поліції. Ніхто не зайде. Ми не дозволимо нікому зайти. Туреччина оприлюднила перший офіційний звіт про вбивство саудівського журналіста Джамаля Хашокджі. Злочин був заздалегідь спланованим, йдеться у доповіді. Чоловіка задушили, щойно він увійшов на територію консульства Саудівської Аравії в Стамбулі. Потім його тіло розчленували та знищили. Опозиційний журналіст Хашокджі зник місяць тому. Справа набула міжнародного розголосу. Цього тижня Туреччину відвідав генпрокурор Саудівської Аравії. За словами турецької сторони, візит був безрезультатним. Ер-Ріяд спростовує причетність монархічної верхівки до резонансного вбивства. Із Яванського моря дістали перший бортовий самописець індонезійського «Боїнга», який зазнав аварії в понеділок. Його виявили на глибині 30 метрів серед уламків літака. За допомогою чорної скриньки рятувальники сподіваються з'ясувати, чому майже новий лайнер упав у море за 13 хвилин після злету. Нагадаю, на його облавку було 189 людей. Ніхто не вижив. Мільйони жителів мексиканської столиці залишилися без води. У місті ремонтують основні системи водопостачання. Роботи триватимуть щонайменше 4 дні. У цей час води не вистачатиме половині населення Мехіко, приблизно 4 мільйонам людей, а також 3 мільйонам жителів передмістя. До шкіл, лікарень і деяких житлових будинків привозять цистерни. Влада просить людей економити воду, не прати і не приймати ванн. Якби водопостачання не припинили зараз через ремонтні роботи, то у наступних 2 місяці Мехіко би страждало від нестачі води. Це було важливо зробити для системи водопостачання. Важливо попередити людей, щоб вони не використали всю воду одразу. У ці дні їм потрібно її економити, і це буде непросто. Столицю Пакистану охопили масові протести. Прихильники ультрарелігійної партії невдоволені рішенням Верховного суду звільнити християнку, яка нібито ображала засновника ісламу пророка Магомета. Принаймні у цьому 53-річну Асію Бібі звинувачували деякі односельці. Її затримали ще 2009-го і засудили до страти через богохульство.
Але напередодні верховні судді скасували попередній вирок, довести провину жінки не вдалося. Справа привернула увагу правозахисників у багатьох країнах світу, а радикально налаштовані мусульмани досі наполягають на страті Асії. Це найтемніший день в історії Пакистану. Сьогоднішня ухвала буде записана темними літерами серед усіх судових рішень. Верховний суд виправдав винну, яку засудили у першій інстанції. Майкл Джексон очолив рейтинг найбагатших зірок, яких уже немає серед живих, за версією журналу Forbes. Торік на творчій спадщині Джексона зуміли заробити 400 мільйонів доларів. Найбільше доходів приніс продаж його частки в одній зі звукозаписувальних компаній. Другу позицію у цьому ж списку посів король рок-н-ролу Елвіс Преслі. Ніч, коли відчиняється пекельна брама, і уся нечисть виходить із потойбіччя. Ніч, коли можна перевтілитися в будь-якого персонажа. Усе це про Хеллоуін. Напередодні свята неабияк зростає популярність усіляких відьомських крамничок. Одна з них у середмісті Нью-Йорка успішно працює вже 36 років. У чому секрет, знає Аліса Орлова. Тільки біла магія і жодних чорних обрядів. У цьому і полягає секрет успіху найстарішої у Нью-Йорку відьомської крамнички. Уже понад 36 років, з 1982-го, тут продають усе необхідне для чаклунства. Різьблені свічки, книги із заклинаннями, трави для цілющого зілля, олійки, настоянки та інші магічні атрибути. Власниця лавки, 45-річна Стейсі Реп, упевнена, її бізнес процвітає завдяки тому, що вона не вдається до чорної магії. Ми заохочуємо людей тільки до білої, доброї магії. Чари, які допомагають людям, а не навпаки. Ми не практикуємо жодних чорних обрядів, не проклинаємо людей, не маніпулюємо заклинаннями. Деякі клієнти не в захваті від таких правил, утім, вони незмінні, винятків немає. Жовтень, безсумнівно, найплідніший місяць для відьомської крамниці. Перед Днем усіх святих попит на товари у чаклунській лавці зростає у кілька разів. Перед Геловіном люди бажають долучитися до потойбіччя. За стародавнім землеробським календарем День усіх святих – це своєрідний Новий рік. Адже кінець жовтня – це завершення сезону збирання врожаю та початок холодної зими. Тож, зазвичай, у цей період люди звільняли свою оселю від усього зайвого. Так само очищали свої думки та душі. Прощалися з усіма близькими, хто пішов протягом року. Відтак, нерідко вдавалися до спеціальних обрядів. Певно, відтоді це свято набуло такого магічного значення. Пані Реп упевнена, запорука будь-якої магії – це позитивне налаштування та віра в успіх обряду. Без цього очікуваного не домогтися. Ну і, звичайно, добрі наміри. Адже усе заподіяне зло повернеться до людини бумерангом. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Корисні канікули. На Хмельниччині в селі Лісоводи волонтери влаштували мистецькі майстер-класи для сільських школярів. Свого ремесла навчали дітей і професійні майстри, і народні умільці. За творчим процесом спостерігали наші кореспонденти. Замість фарб та пензлів – пухнасті клубки різнобарвної вовни. Замість паперу – дощечка вистелена синтепоном. Саме на ній згодом оживуть картини, намальовані за допомогою пасм вовни. Діти пильно спостерігають за руками майстрині і повторюють її дії. Такого пальчика ми скручуємо, такі довгенькі. Чому такі? І ми будемо його знизу, рибку, викладати, підкреслювати ніби. Форму робити. Тут для дітей дуже багато можливостей, тому що вони не прив'язані до графічного малюнку, не прив'язані до олівця. Вони просто, як їм от подобається, вони пробують і викладають ці клаптики і формують з них якийсь малюнок. А ще дітей навчили петриківського розпису. Ескізи у всіх однакові. А ось кольорова гама – це вже дитяча фантазія. Тут оригінальні квіти, яскраві. І дуже перший раз так малюю, і я ще так ніколи не малювала, і мені дуже подобається. Організатори кажуть, мали за мету передусім зацікавити учнів народним мистецтвом і підштовхнути їх до творчості, а ще розкрити приховані здібності дітей. Майстер-класи розраховані на те, щоб не майстер приїхав, просто показав, як робити, а на те, щоб дитина сама, своїми руками зробила, навчилась робити добро. Щось світле. Не обійшлося без сюрпризів. На занятті майстер зліпив скульптуру директора школи. До кінця канікул волонтери організують майстер-класи ще у трьох навчальних закладах. Ой, там, за лісочком, сніжочок біленький,
Ольга Клюєва, Лариса Світловська, Тарас Тарасов. Новини телеканал Інтер. У Португалії заборонили використовувати диких звірів у циркових шоу. Відповідне рішення ухвалив парламент. Обмеження стосується понад тисячі тварин, серед них леви, тигри, слони, верблюди і зебри. До 2024 року власники цирків мають записати своїх диких тварин до урядового реєстру. Потім колишніх циркових артистів прилаштують у спеціальні притулки. На Чернігівщині взялися відновлювати популяцію тварин, які історично проживали на території України, і відновити екосистему, якою вона була ще тисячоліття тому. Яким чином, дізнавалася Магда Кривов'яз. Лісовий кіт занесений до Червоної книги України. Він майже повністю зник з нашої території. Усе, кажуть спеціалісти, через втручання людини у природу, вирубування лісів та урбанізацію. Наразі зустріти таких котиків можна у Карпатах та на Поліссі, а ось типових котів взагалі не залишилось на території нашої країни. Основою їхнього раціону є гризуни. Активне використання пестицидів при обробці полів вбивають гризунів, відповідно, в тварин немає харчової бази. У цьому парку природи взялися відновити популяцію усіх видів котячих, які колись жили на території нашої країни, тож привезли звідусіль 4 лісових котів та 3 рисей. Усі вони народилися і виросли у неволі, тож повернутися до дикої природи навряд чи зможуть. Однак мета фахівців парку – зробити так, аби їхні нащадки змогли. Якщо ми будемо правильно вести селекційну роботу, їхні наступні покоління зможна буде випускати в дику природу, тим самим відновлювати екосистему нашої планети, нашої України. У цьому парку планують відновити і популяцію сайгака. Це такий підвид антилопи. Поки що тут одна самичка, однак зовсім скоро у неї має з'явитися компанія. Вони були винищені майже повністю в 19-20 столітті. Ми плануємо, що в нас ще приїдуть саме з Асканії нові ще декілька тваринок, і вони потраплять в заповідну територію. Сайгаки живуть групами, в них на одного самця може бути до 50 самок. Парк умовно ділиться на дві частини. На одній живуть чи неадаптовані тварини, що народилися у неволі, а на другій – заповідні, які вже готові до життя в диких умовах. Основна ж мета парку – відновити екосистему, яка була тут ще тисячу років тому, до активного втручання людини. Ми плануємо привезти в Україну туроподібних тварин і далі вже зубрів плануємо. Коли, власне, будуть всі великі копитні тварини, вони дадуть поштовх для появи нових, тому що це і пташки з'являться, це з'являться малі хижаки, які полюють на пташок, це з'являться великі хижаки, які полюють на малих хижаків, і, власне, от екосистема буде більш повноцінною. Організатори не лише відновлюють рідкісні види тварин, а й дбають про їх збереження, тож влаштовують лекторії для дітлахів, привчають берегти та цінувати природу і не повторювати помилок своїх предків. Магда Кривяз, Вадим Ревун, новини, телеканал Інтер. Такі новини на цей час. Наші журналісти продовжують збирати для вас усе найважливіше і найцікавіше. Перший інформаційний підсумок четверга дивіться о 17:40. Гарного вам дня, побачимося завтра.